моєю колегою Марією Михайлусовою. Почну з такої, на перший погляд, банальної у нашому колі речі, але яка не є банальною за його межами для обивателя. Те, що предмети сторони і антикваріат їх збирають у колекції, і ці колекції мають вартість історичну, художню і решту, яка перевищує з них матеріальну, звичайну цінність. Цим займаються колекціонери, музеї, а пам'ятки архітектури для міста становлять саме таку колекцію предметів старовини, надзвичайно цінну і надзвичайно високовартну. Звичайно, колекціонувати будинки та споруди таку справу приватний колекціонер собі не може дозволити, але це може дозволити собі місто, дозволити може собі територіальна громада. І саме для цього у місті у 1993 році було складено перелік пам'яток архітектури, тобто фахівцями були визначені об'єкти, які потенційно мають таку місцеву цінність. А далі громада у особі міської ради була вправі визначити серед цього переліку, що, наприклад, цей об'єкт нам для переліку для нашої серед пам'яток архітектури потрібен цей, ні, цей ми можемо, наприклад, якимось чином розпорядитися, а отримані ресурси вкласти у підтримання решти предметів цієї колекції, цього, умовно кажучи, колекції переліку пам'яток архітектури і містобудування місцевого значення. Але, як не дивно, а зараз, майже через два десятиліття, фактично два десятиліття після того часу, пам'ятки архітектури та містобудування у місті Хмельницькому водночас і існують, і ні. Існує опублікований Хмельницьким міським управлінням культури і туризму перелік пам'яток та об'єктів місцевого значення культурної спадщини міста Хмельницького, які знаходяться на обліку станом на 1 січня 2012 року. І серед тих пам'яток вказано 125 об'єктів архітектури та містобудування міста Хмельницького. Однак, з того часу, коли міська рада приймала рішення, відповідно, то воно було прийнято з розповідчим формулюванням. Ті перераховані у ньому 58 будинків та споруд визнані не пам'ятками місцевого значення, як то по ідеї мало би бути, а лише такими, що мають архітектурну цінність. І надалі вони як пам'ятки навіть не фігурують, але згадуються лише як об'єкти. Інша справа, це у 2010 році цей перелік був доповнений за наказом обласного управління культури і туризму, тобто ті об'єкти, які внесені були надалі, вони наразі мають статус нововиявлених пам'яток архітектури. Але міською радою рішення про надання об'єктам статусу пам'яток архітектури місцевого значення досі, за цих, з 95-го року до нині, за 18 років, так і не було прийнято. І формально це дає підстави сперечатися щодо статусу цих об'єктів. Але це з точки зору, скажімо так, з точки зору, можливо, службовця. А з точки зору охорони національного культурного надбання, об'єкти культурної спадщини, вони існують і цінуються незалежно від того, чи вони внесені у формально до переліку чи ні. І завдання пам'яткоохоронців полягає саме в тому, щоб такі об'єкти якомога більше попали під охорону закону. Ну, у якому реально стані знаходяться архітектурні пам'ятки міської старожитності у Хмельницькому, це було з'ясовано групою аматорів міської історії, які провели моніторинг реального стану об'єктів із названого вище списку. І ці підсумки, вони є досить неоднозначні. Залишки історичної забудови старого Проскурова, яка була майже знищена містобудівним азартом добрих господарів у 1960-1980 роки, сьогодні також зазнає непоправних, але головне – невиправданих втрат. Передусім, згадаємо, яким чином складалося архітектурне обличчя міста Хмельницького. І навіть із помітної і очевидної малочисельності давніх міських споруд ми читаємо інформацію про давній Проскурів, про те, що, про те, яким він був фактично так до 19-го, до 20-го століття. Так, на початку 19-го століття у містечку було усього-навсього 487 будинків, з яких лише один кам'яний, певна кількість крамниць, церков і фактично все. І звідси зрозуміло, чому той порівняно недавній історичний період не залишив від Проскурова архітектурних пам'яток. А єдиною міздобудівною
спадщиною того часу і магістральні вулиці, що і сьогодні проходять так само, що між 100 і 200 і 300 років тому. А далі була пожежа 1822 року, яка практично повністю знищила старий простір. І одним із наслідків тієї пожежі була будова церкви Різдва Пресвятої Богородиці, це наша перша слайд, яка на сьогоднішній день є найдавнішою, її побудова 1837 рік, пам'яткою архітектури міста Хмельницького. На сьогоднішній день вона, як пам'ятка, є у доброму стані збереження, частково збережена, частково відбудована. Якщо ми порівняємо фото, це фото листівка початку 20-го століття, це сьогоднішнє фото, хоча вона зазнавала і період і закриття, і пристосування, передачі різні господарчі потреби, але це фото, це початку 1980-х років. Але загалом історико-архітектурне середовище міста Хмельницького до 1970-х років головним чином визначали будівлі з понуруджень на межі 19-20 століття із значним внеском до довоєнної архітектури середини 20-го століття. Притому центральна частина міста, головним чином навколо центральної вулиці, але вулиці, вона могла виявляти чудовий і маленький такий заповідник провінційного втілені модель, якби вона була збережена. Особливо цікавою, характерною рисою міського середовища Косторова був так званий середний стиль, який, як бачимо, наприклад, на другій слайді, будь ласка. Бачимо ось на цьому слайді, це початок сьогоднішньої вулиці Просковицької, якщо ми дивимося від дитячого світу. І ось такий вигляд, це листівка початку 20-го століття, фактично до 1960-х, навіть початку 1960-х років, ця вулиця мала практично такий стан, майже такий вигляд. Яскравими і найкраще збереженими зразками таких виглядів, будь ласка, наступний слайд. Є реальне училище Ілля Цесаревича Олексія, нині приміщення Хмельницької міської ради, приміщення Південно-Російського промислового банку, будь ласка, наступний слайд. Зараз там знаходиться обласний художній музей, будь ласка, наступний. Все обласне міське народне училище, нині Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді і ціла низка інших в доброму стані збереження, як правило, знаходяться ті об'єкти, які є у власності або користуванні установок і організації. І якби свого часу керівника міського господарства вистачило до недоторканності, ще й зберегти недоторканості, хоча б один-два квартали головної вулиці, такі, як ми бачили на початку, що сьогодні у Хмельницькому мали цікавий туристичний об'єкт, справжню таку міську розкидку. Але, на превеликий жаль, дещо з цих будинків зруйноване, дещо перебудоване із знищенням зовнішнього вигляду 1960-70 років. А решта поступово продовжує гинути у якості пам'яток сьогодні, будучи беззахисною перед містобудівними сьогоднішніми тенденціями. Так, будь ласка, наступний слайд. Будинок купця Барака, ми бачимо тут на фото він на початку 20-го століття. Це фото 1962 року, ми бачимо його. Він, це фактично той самий будинок, ось, але надбудований третій поверх, знищений повністю весь декор, фактично така доля спіткала будинки всього всієї центральної частини міста, дуже багато таких. Але у переліку об'єктів архітектури та містобудування цей будинок, хоч і в такому повному вигляді, але все ж таки був внесений, був включений. Щоб показати, як багато в процесі радянського будівництва втратило місто Хмельницький, у якому навіть від керівників галузі культури сьогодні чуємо нарікання про відсутність пам'яток. Давайте поглянемо на будинок, який було реконструйовано наприкінці 60-х років, будь ласка, наступний слайд, відповідно до пріоритетів народного господарства. Все ми бачимо навпроти кінотеатра імені Шевченка, вулиця Проскурівська, бачимо цей будинок, у якому на початку 60-х, з 1959 року, знаходилось Хмельницьке медичне училище. Такий вигляд він мав на початок 1960-х років. А давайте поглянемо на наступний слайд. Це ось, фактично, ми маємо той самий будинок, над яким надбудовано ще два поверхи,
він війшов в основу і відповідно до тенденції того часу все вивішено, все підвивішено, все фактично його вже не існує. Втім, наскільки сьогодні, це було на 60 років, наскільки сьогодні навіть захисту законодавства ця охорона є примарною, свідчить приклад наступного об'єкту, будь ласка, на повний слайд. Магазин «Наслування змісту», який є у перегляді об'єктів, який на момент включення у цей перегляд осінь був у об'єкту, але від якого на сьогоднішній день залишилася лише одна тільки фасадна стіна. Загальною охороною будинків пам'яток є стан останніх і перших поверхів. Йдеться навіть не про поцікованість рекламою і вивісками, які задули до собою всі можливі поверхні, а про так звані косметичні ремонти, застосування термічної плитки, будівельні суміші і факт, які зовнішній вигляд дуже сильно стурбують. Про фасади стратегічної плитки Юрко Аликручно сказав секретар міської ради колишній Михайло Васильович. Це каже, це виписи, каже, туалети не вибрі. Це плитка, яка не пристосована абсолютно для того всього і не до місця вносини до речі попадки. А одна стара мешканка Хмельницького, колись підійшла на вулиці, каже, що ці будинки мені нагадують голову без тіла. Другий поверх є, перших поверхів їх вже не видно, їх немає. Будь ласка, наступний слайд. От на наступних слайдах це приклади окремі, такі от покращення. Порівняйте два будинки, які побудовані у спільному такому спільному стилі, але все, і ви бачите, це загальна тенденція, їх можна багато наводити. Гіпсова суміш, фарби, вперед, все це зроблено. Будь ласка, наступне. Це Проскурівська 17. Знову ж таки, будинок розірваний різними абсолютно кольорами. Це цегляний, це саме цегляний модель. Цими сумішами все задейковане, зроблене, але як, наскільки міцні ці суміші, навіть з точки зору звичайної міцності, якщо не казати, ми дивимося на це, буквально десь років 10 це все починає руйнуватися, але вже з тою цегляною платою, на яку це покладено. Я наступне. Проскурівська 17. Перший поверх, та сама плитка, те ж саме різнобійно, саме зроблене, а от на цьому фрагменті це ми бачимо ця фото 1967 року. Тобто фактично оцей фрагмент, ось, от, тобто той початковий вирус. І ми зараз збираємо по фрагментах хоча б фотографій, якихось випадкових, якихось сімейних альбомах, якихось для того, що можна було хоча б побачити таким чином, які вигляд це все мало робитися інше. Ну, але найяскравішим прикладом такої жертви ремонту є, будь ласка, наступний слайд. Так, це ще один, це ще один такий от приклад. Плитка фасадна, стратегічна плитка, другий поверх є, перший поверх є, бачимо. Будь ласка, наступний слайд. Ось магазин, так званий магазин Журавлєва, купецької родини Журавлєва, Проскурівська 7. Останнім шляхом будування цього прекрасного зразка цегляного будівництва було затинкування цієї чудової кладки гіпсовою будівельною сумішю. Бачите, це початок 20-го століття, це початок, це 2006-й, будь ласка, наступний слайд покажіть. А ось те, що має покласти по тому всьому приміщення аптеки, гіпсова суміш, покрасили, поформували і все. Власник це мотивував тим, що старовинна цегла, вона ніби рушиться під час. Але насправді стійкість цієї цегли можна порівняти із спеціальною сучасною цеглою. Будь ласка, наступний слайд покажіть. Це мансарда, яку було надбудовано на початку 2000-х років на тим самим будинком. Просто порівняйте. Це кладка початку 20-го століття, ніде ніяких сколів, ніяких вивітрень. А оце фасадна, причому не звичайна, а фасадна цегла, яка про яку поклали на початку 2000-х. Ну, що тут можна говорити? Яка є, що там лишиться? Не там затинкували. Але фактично ситуація така, що коли це все до ремонту тривав, то представники громадськості звернулися до міської влади, щоб його зупинити. І, звичайно, було звернення до відповідних структур, але знову ж таки це все зависло в повітрі, і власники, не збираючи навіть на висвітлення цього випадку на засобах інформації, це цілі пам'ятки, вони досі залишилися без наслідків. Бідою Проскурівського цегляного стилю є пінопласт, яким сьогодні масово утеплюють будинки. Будь ласка, наступний слайд. Будинок на вулиці Кам'янецькій 66. Його піддано реконструкції, в тому числі утеплені пінопластом, такі
чином, що всі риси архітектурної пам'яті він фактично втратив. І ситуація неоднозначна. З одного боку, у підсумку реконструкції отримано досить пристойний офісний будинок. Нормальний, гарний, хороший. А з іншого боку, цю пам'ятку знищено як пам'ятник. І до того ж дозвіл на реконструкцію без збереження, хоча б за офісного виділення, було військовиконкому видано вже тоді, коли споруда знаходилась під охороною статусом виявленої пам'ятки. Тобто фактично з порушення. І тими органами, які ми мали навпаки дотримувати саме охоронного законодавства. А коли ця публікація готувалася, то, будь ласка, наступний слайд. Сталася ще одна ситуація, коли мало не було, але защитник не було втрачено пам'ятку архітектури, яка також під охороною знаходиться, як ми виявлена. Вулиця Довшевського, 97-1. Саме коли цей фотомоніторинг проводиться, випадково побачив, що ось цей особнячок, який знаходиться в користуванні умови 58-го управління внутрішніх справ, спочатку це одні було мало утеплення пінопластом, а ще й зрубування, збивання виступаючих частин це ремонт депо. Будь ласка, покажіть наступний слайд. Завдяки цьому втручанню, і, до речі, до цього і активно і Олег Григорович, на шановні підключився, і інші фахівці, слава Богу, вийшли на керівництво цього управління, з розумінням поставились до цієї ситуації, це просто було зроблено через незнання. Навіть простав цієї пам'ятки користувачі не знали. Цей пінопласт було знято. Було все зроблено, але ж тепер має йти мова вже навіть не про ремонт, а про реставрацію. Окремою і досить абсурдною є ситуація з будівлею пінопласту імені Шевченка. Будь ласка, наступний слайд. Його внесено, знову ж таки, у цей перелік не до пам'яток, а об'єктів архітектури та містобудування. Чомусь під назвою будинок вулиця Проскурівська 40. Не кінотеатр, а будинок. І у 2012 році на замовлення міського управління культури і туризму було виготовлено ескізний проект реконструкції цієї споруди. Неодноразово оголошувався конкурс інвесторів для проведення цієї реконструкції. Але досі інвестора, до речі, немає. Тут різні сам кандидат сьогодні, це різні варіанти цих проєктів. Але саме управління культури міста, воно би мало слід звернути увагу, що згідно статті 27 закону України про охорону культурної спадщини для пам'ятки, який загрожує, наприклад, пошкодження, то можливими є консервація, реставрація, ремонт, пристосування, але ніяк не реконструкція. Такого поняття, як реконструкція пам'ятки, це щось абсурдне. І перед тим, як виготовляти цей проект, необхідно було принаймні з'ясувати пам'ятко-охоронний статус цього об'єкту, якщо сумніву щодо цього статусу є. Кілька об'єктів, які продовжують числитись, як у переліку пам'яток архітектури та містобудування, насправді безповоротно вже втрачено. Так, будь ласка, наступний слайд. На місці знесеного будинку музичної школи ось вже знаходиться торговий центр. Далі, будь ласка, наступний. Навіть фотографії на сторінці на відступниках стоїть багатоповерховий будинок. Ці об'єкти продовжують там саме чинність. Останній випадок це 2012 рік. Тобто, підсумовуючи викладене вище, пам'ятки архітектури старої партії об'єктів будинкування містобудівництва можна розділити на дві групи. Перше, ті, що досить поїхали добре зберіглися. Вони є у переважно користуванні установки організації. Друга група це об'єкти зовнішні перебіги, що зазнав докорінних змін, і які не можуть вже бути представлені, але ані науковцям, ані відповідачам туризмом і туристам. І третя група це об'єкти, які на нинішній день продовжують існувати на папері в публікованому переліку, але які насправді вже не існують. Але насправді і об'єктам, і першої, і другої групи їм абсолютно ніяким чином медичні, вони не застраховані від долі третьої цієї групи. Що стосується висновків, можливо, конструктивних висновків цієї ситуації, я це подам вже до публікації у статті, але просто хотів би сказати одне, що коли у
міському управлінню культури доводиться чути фразу, ну ось таке нам місто дісталося без історії. Ну яким чином можна зберігати, займатися збереженням пам'яток? Який буде результат? Це ж все, який результат може бути від служби священника, який не відбув. Я би це таким чином порівняв. Дякую вам за увагу. О, які питання? Це питання про хто повинен це регулювати? Для прикладу, сусіднє село Ставниця. Це по пластику любого би обрили, якби не було зверху Христа, ну, пожарна чи щось таке. Хто це має регулювати? Маші, перше, хто знає, Альбіна? Перше, є аспект. Завміським відділом культури. Хто не годі вітання не передає, то на нього вже катіння хоче. На все є норми, і це норми треба займатися. У місті Хмельницькому, наприклад, можна сказати, ситуація така, посилається. Скажіть скільки. Немає в місті створеного окремого органу, який би цим займався. Але тут є така помилкова річ. Якщо навіть орган не створено, але законом покладені певні повноваження, а це стаття 32, частина 10 закону про місцеве самоврядування. Якщо міська рада не створила такого органу, відповідальність цього однієї, відповідальність несе міська рада.